в Америке ежесекундно съедается 350 кусочков пиццы. Ого. Представляете? Они что, обзоры? Ну, їх там багато людей живе. Навчитися готувати справжню піцу на справжній професійній кухні. Збираються сонячні діти. Гадають, з чого почати. Що нам потрібно для того, щоб зробити піцу? Інгредієнти. Інгредієнти, а ще що? Руки наші. Руки, правильно, а ще що? Столові прибори. А що, правильно? Тісто. Тісто зробили заздалегідь. У великому холодильнику воно вже підійшло та чекає на малих кухарів. Дуже красиві, сочні. Ігор – один з учасників майстер-класу з приготування піци. Активний та допитливий. Перший випробовує власні сили, розкатує тісто. Йому потрібно трохи прижати. Прижати і трохи придати йому форму. Доки діти фантазують та вигадують начинку для своїх кулінарних шедеврів, враженнями діляться батьки. Кажуть, такі заходи конче потрібні дітям із синдромом Дауна. Вони вчаться спілкуватися, працювати в команді та швидко соціалізуються. Як звичайні діти, во время канікул, наприклад, не знають, куди себе діти, так і наші діти. Не знаєш, чим зайнятися, все, починається лежання на дивані, скука, а так школа, кружки. Готовка, робота по дому, це розвиває, це для них просто краще лікарство. Готовить, вона допомагає, всю картошку може почистити, олів'є робимо. Цей майстер-клас – один із соціальних проєктів, які реалізовують в компанії «Еко і піца». Таку концепцію вони пояснюють просто. Від природи треба не тільки брати, а й захищати її. Наш бізнес заснований на принципах устойчивого розвитку. Що це значить? Це значить, що ми повністю осознаємо, яку пользу і яку які наслідки нашої діяльності ми приносимо обществу і окружаючій середі. Відтепер тут вчитимуть сонячних дітей готувати піцу кожного місяця. Згодом хочуть знайти собі нові кадри, а тим, хто опанує ремесло кухаря, дати роботу. Для родителей і для таких дітей, к сожалению, самая большая проблема в їх житті – це трудоустройство. Ці ребята, вони можуть виконувати, в принципі, любую монотонну, таку, як би, несложну роботу, але вони будуть виконувати дуже качественно і добре за счет того, що вони сосредоточені сюди на одному чому-то і роблять це. До конвеєрної машини діти відправляли декілька піц. Готуються 10 хвилин. З нетерпінням чекають. Цей майстер-клас для мене дуже класний, дуже такий, цікавий. Я якби сам, шеф-повар, сам готовлю свою піцу всім, щоб всі могли спробувати її і оцінити її на вкус. Я зробив красиву подачу, красиву презентацію, прямо як Ектор із шефа-повара. Я буду піти. Десять дітей, по маму і братів. Петяка. Анна Вернігорова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.